Друзі, вітаю всіх на каналі Декоративний сад Півдня України. Ми з півдня Одеської області, я з Кунченко Анжела. Сьогодні ось чоловік закінчує зрізати пампасну траву. Хочу вам показати, бо все одно будете запитувати, як це робиться. Ось. Це самий великий кущ, самий останній. Бачите? Ой. Тікай, бо воно остре. Я тікаю. Просто пиляю. Взагалі гостре, щоб порізати дуже легко. Дуже легко. Як лезо. От так і зрізала, як бачите, вже зовсім нема нічого, вже все зрізано, все спилене. Залишився останній кущ пампасної трави. Ну так, потрохи. Як бачите, ось спилені кущі. Туди чуть далі вона почне відбивати середини, і ми тоді почнемо її копати і ділити. Вже коли буде видно, де живий кущ, ну, де середина жива, де ні, тоді будемо ділити. Поки отак. І вон це все зноситься на компостну кучу. Абраша. Абраша допомагає вон тяті. Катається ззаді. Отак. От так, друзі, ще один кущ зріжеться і буде, і злаків зовсім не буде ніяких уже. Сьогодні знову вітер. Ну от і все. Про те, як ми зрізаємо пампасну траву. Вчора тут працювала, побачила, у нас тут проліски вже вилазять. Я не бачила. Ну, ці дні знову вітер, знову похолодання передають. Але квіти все одно цвітуть. Які вже почали цвісти. Ну, от про пампаску і все. Все буде Україна, друзі. Смерть нашим ворогам. І всім пока.